Розвивати соціальне підприємництво в Україні. Про це мріє Олександр Славський. Успішний підприємець, автор програм для розбудови бізнесу серед ветеранів АТО та переселенців. Чоловік уже кілька років навчає, як заробляти самим і давати користь суспільству. Саме аби долучити до своєї ініціативи якнайбільше людей, він і взяв участь у проєкті «Нові лідери». Это похоже на мастерскую. Это действительно такая современная мастерская, называется «Хабло». Надсучасний центр, де можна власноруч створити будь-що. Від модного елементу декору до дива електроніки. Це і є новітня лабораторія. Її програмний директор Олександр Славський веде вікна на екскурсію. Ви думаєте про те, що було б добре зробити там новий дрон? А в Одесі вам зробити його негде. От фізично нет місця, де прийти і зробити дрон. Да? А вот это такое место, куда вы можете прийти и его сделать. Impact Hub Одеса розмістився аж на 4 поверхах коворкінгового простору. Тут і конференц-зала, і центр соціальних інновацій, і майданчик для культурного дозвілля. А ще Олександр Славський навчає тут соціального підприємництва. Це коли люди починають займатися бізнесом для владнання соціальних проблем, чинять добро навколо себе і одночасно заробляють. Общественные активисты, они очень быстро выгорают. Там 2-3-5 лет. И человеку, ну, ему нужно зарабатывать, кормить семью, там, дети родились или еще что-то. Ему нужно как-то зарабатывать, он идет там работать, бросая общественную деятельность. Этот же инструмент позволяет этого не делать, позволяет и зарабатывать, і вирішувати соціальну проблему. У цій галузі Олександр має неабиякий досвід. Один з його найуспішніших проєктів – ініціатива «Новий відлік». Це спеціальна програма для переселенців та ветеранів АТО. Почти 70 проєктів – випускники нашого бізнес-інкубатора «Новий відчет», де ветерани АТО і переселенці мали можливість навчатися. 70% із них – чуть менше 70 відкривали своє діло, і більшість з них працює. Переселенка з Донеччини Наталя – одна з випускниць бізнес-школи «Новий відлік». Каже, саме завдяки Олександру змогла втілити свою давню мрію, відкрила агенцію інтернет-реклами. Тут настільки благотворна атмосфера для створення бізнесу, для продумування всіх елементів. Во время обучения нам показують, розказують, як организовать дело, как обеспечить бухгалтерскую и юридическую деятельность и многие моменты, которые до этого не знали. Вот. Поэтому все это очень сильно помогло к тому, чтобы открыть агентство. Рекламна агенція Наталі успішно працює вже 3-й рік, здобула гідну репутацію, збільшує штат, має постійних клієнтів, а ще соціальну місію. Ми створюємо рекламу для малого бізнесу. У нас доволі такі демократичні ціни на наші услуги, але місія – допомогти малому бізнесу продвинути свої ідеї, свої товари і услуги в інтернеті та в соціальних сетях, Google AdWords, і отримати клієнта. Аби таких, як Наталя, соціальних бізнесменів побільшало, Олександр і вирішив взяти участь у проєкті «Нові лідери». Участие в проекте «Новые лидеры» может дать мне новую аудиторию идей, может помочь мне наладить контакты с теми чиновниками, которые будут использовать социальное предпринимательство в своей повседневной практике. Анастасия Кожушко, Євген Рипенько, програма «Вікна СТБ».